Військовим повернули щомісячні доплати. Відповідний закон сьогодні підписав президент Володимир Зеленський. Нагадаю, документ у другому читанні парламент ухвалив напередодні 28 червня. Отже, тепер військові знову щомісячно отримуватимуть додаткову винагороду від 30 до 100 тисяч гривень. Водночас доплати строковикам лишили на рівні 6 тисяч на місяць, а курсантам трохи більше 2 тисяч гривень. Родинам загиблих бійців передбачена одноразова допомога в 100 тисяч гривень. Тяжко пораненим на лікуванні, полоненим та зниклим безвісти щомісяця виплачуватимуть по 100 тисяч гривень. У законі також прописали відпустки для бійців ЗСУ – 30 днів щорічна та 10 днів за сімейними обставинами. Для курсантів ці норми трохи нижчі – 10 днів взимку та 20 днів влітку. Сергій Марченко, міністр фінансів України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Тобто давайте про це і почнемо говорити, що Верховна Рада цього тижня нарешті ухвалила закон про доплати військовослужбовцям. Минулу версію документа і Мінфін, і Міжнародний валютний фонд називали незбалансованою. А що про нову версію документа? І в першу чергу цікавить, чи є в бюджеті ресурс для виконання, для виплати тих сум, про які ми щойно з Вадимом сказали. Доброго дня. Так, дійсно, попередня версія законопроекту була, скажімо так, недосконалою і не вирішувала, була незбалансованою, не вирішувала ті проблеми, які ставились. Зазначена версія є компромісною, вона передбачає певні витрати з державного бюджету, але ті, які можуть бути підйомними, зокрема, до кінця року цей законопроект у разі його реалізації буде потребувати 3,5 мільярда гривень до кінця року. 700 мільйонів гривень щомісячна потреба на виконання цього закону. Тобто, в принципі, я вважаю, що це рішення справедливим, воно вирішує ті проблеми, які обговорювались, але при цьому створює правильну систему мотивації в системі Збройних сил і інших формувань сектору безпеки і оборони. Говорячи про наші фінанси, Рада директорів МВФ напередодні повідомила про завершення першого перегляду програми співпраці з Україною. Це означає, що вже скоро Україна отримає транш у 890 мільйонів доларів, а разом з ним отримає і нове домашнє завдання. Що, на вашу думку, зараз найважливіше для продовження успішної співпраці з фондом? Так, дійсно, це важливе рішення. Ми успішно завершили перший перегляд програми. Це що означає на практиці? Що ті плани і показники, які ми мали досягнути, ми досягли. Ті завдання в частині виконання реформ ми виконали. І це свідчить про те, що ми можемо забезпечувати виконання реформ, незважаючи на те, що у нас йде війна, і на те, що ми досить в вразливому становищі. По наступним переглядам також передбачається низка реформ, які необхідно виконати. Є сподівання, що будуть прийняті необхідні законодавчі зміни. І я сподіваюся, що також другий перегляд буде не менш успішним. Тому що від цього залежить фактично функціонування країни, можливість отримання коштів від інших партнерів. Про заяву МВФ хочемо з вами поговорити. У своїй заяві фонд підкреслив, що попри війну економіка України демонструє більшу стійкість, ніж очікувалося. Про які саме показники стійкості йдеться, завдяки чому їх вдається досягати? Якщо, наприклад, навіть про руйнацію Каховської ГЕС, коли ми говоримо, це мінус 2 мільярда доларів для того, що має потім вкладати наша країна. Йде мова про економічну активність. Бізнес у нас показує максимальну витривалість в таких умовах. Він працює, зберігаються робочі місця. Рівень споживання при цьому залишається досить високий, що створює передумову для економічного зростання. При цьому інфляція знижується вищими темпами, ніж очікувалось. Тобто з 26,6 минулого року зараз у нас 15,3 і темп далі буде знижуватись. Ці всі передумови для того, щоб забезпечувати макроекономічну стабільність, отримувати необхідні кошти від наших партнерів, здійснювати вчасно виплати пенсій, заробітних плат і інших виплат, зокрема військових. І ці всі це є передумови для того, щоб сказати, що у нас економічна ситуація є абсолютно під контролем, вона покращується, і це досить позитивні сигнали.
Ну і цього тижня ви були в Вашингтоні, де, зокрема, зустрічалися з керівництвом Світового банку. Сьогодні ж Рада директорів установи повідомила про надання Україні $1.5 мільярда під гарантії уряду Японії. На що підуть ці кошти і на яку допомогу Світового банку в процесі відбудови України ви розраховуєте? Так, дійсно, була низка важливих зустрічей, тому що ми думаємо про перспективу. Нас цікавить, що у нас буде з бюджетом у 2024 році. Тому основне завдання було на цих перемовинах отримати як мінімум певні запевнення і сподівання на те, що партнери будуть з нами також і в 2024 році. Так, дійсно, крім зустрічі з основними нашими партнерами з боку уряду Сполучених Штатів, були зустрічі на рівні Світового банку, і ми отримали позитивне рішення щодо отримання позики під гарантії уряду Японії $1.5 мільярда США. Ці кошти будуть спрямовані найбільш важливим верстам населення, а також на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Зрозуміло. Пане міністр, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на наші питання. Міністр фінансів України Сергій Марченко був разом з нами.